Біжить усе місто. У неділю втретє пройде Дніпро Хафмарафон. Цьогоріч зареєструвалась рекордна кількість учасників з 11 країн світу. 3,5 тисячі осіб. Долатимуть 21,5 кілометри. Перед початком бігуни повинні пройти медкомісію. Призовий фонд Хафмарафону цього року – 86 тисяч гривень. Ми в обов'язковому порядку вимагаємо проходження медичного обстеження. Тобто це є або медичні довідки, або гарантійна наявність страхування. Є певні вимоги, є стандарти, вони прописані в нас на офіційній сторінці. Ми задіємо і нашу патрульну поліцію, звичайно. На всіх перехрестях вулиць будуть стояти патрулі, будуть супроводжувати також марафонців патрулі. Після 12:30 ми будемо поступово відкривати вулиці, і я думаю, що до 14-ї години рух повністю буде відновлено. Окрім офіційних, буде ще й благодійний старт. Виручені кошти передадуть обласній дитячій лікарні. Маршрут забігів не змінився, почнуть о 8 ранку. Городян попереджають про обмеження руху усього транспорту. Графік перекриття вулиць розміщено на бордах і на сайті міської ради.